Безжальна війна в Україні щодня забирає життя та руйнує домівки і майбутнє. Але ми боремося. Кожен по-своєму. Я Андрій Данілевич, і я розповідаю історії війни. У них страждання, біль, втрати. Але попри все, у них віра у неминучу перемогу нашого незламного народу. У Бахмутській громаді, а це 19 населених пунктів Донецької області, лишається близько 26 тисяч жителів, повідомив заступник мера Бахмута Сергій Марченко. У місті багато зруйнованих житлових будинків. На горизонті – пилова стіна через низку обстрілів. Бої точаться зовсім поряд. Жителі Бахмута йдуть у своїх справах, попри сигнали повітряної тривоги. І навіть не реагують, коли чують вибухи. Кажуть, страшно, але звикли. Всі нормальні люди бояться. Це, звісно, ну, а що робити? Ведь ніхто не застрахован. Где-то ж теж можуть і бомбити, і вбивати. Це ж ти не вбіжиш. Я війну 41-го року пам'ятаю, маленькою була. Я ніколи не думала, що така війна буде між Росією і Україною. Це ужасно, те, що зараз відбувається у нас. Про те, що лінія фронту наближається до Бахмута, населення знає. Але евакуюватися поспішають не всі. За даними місцевої влади, у місті залишилося близько 20 тисяч дорослих та дітей. З водою та електрикою – перебої. Продукти завозяться. Але майже щодня через російські обстріли в Бахмуті гинуть люди. Горять і руйнуються будинки. Якщо дві тижні тому в середньому евакуювалося 10-15 чоловік, то зараз около 30. Тобто в два рази збільшилося. Цей евакуаційний мікроавтобус також заповнений. У ньому люди похилого віку, жінки та діти. Вони розсідаються по місцях із важким серцем, зі сльозами. У мене внуки. Ми сюди. Ну, кожному чоловіку как бы хочеться жити, щоб вони, діти, щоб вже жили, правильно? Вони как-то треба допомогти, треба как-то переїхати. Евакуація безкоштовна, нагадують у міськраді. Автобуси їдуть до міста Дніпро. А я нагадаю, що детальну інформацію про евакуацію з контактами, зупинками евакуаційного транспорту можна знайти на офіційному сайті, а також в соцмережах Донецької обласної військової адміністрації. Натовпи на перонах під дощем та на холоді. Тиснява і сон просто на валізах. Переповнені вагони, коли на одній полиці тісняться по 5-6 людей. Люди сплять просто на підлозі. Йдеться не про події Другої світової з підручника історії, а про те, що відбувалося на залізниці та вокзалах українських міст навесні 2022 року. У 21 столітті. Це те, що довелося пережити українцям після повномасштабного вторгнення росіян. За 5,5 місяці евакуаційними потягами вдалося вивезти з-під обстрілу близько 4 мільйонів українців. Чверть із них були діти. Що довелося винести працівникам таких поїздів разом із пасажирами? І чому провідники прозвали ці потяги примарами? Дивимося. Перший раз був 27-го числа, і було дуже-дуже страшно. Київ, Запоріжжя, Дніпро, Бахмут. Тисячі людей тікають від обстрілу російських військ. Натовпи розгублених та наляканих українців. Першими у вагон садили дітей. Коли мама віддає свою дитину і не знати, чи вона сяде в цей поїзд, і та дитинка ручками хапається, вона знає, що цей останній, ну, шанс вижити, в принципі. Вона заходить в ту купе і чекає маму, щоб мама прийшла, при тому, що вона, мама могла б і не сісти. Наталія Кудрич – провідник одного з евакуаційних поїздів. Сімейні драми інших людей вона переживала як власні.
коли тато садить маму і двоє дітей і плаче. Дуже тато плаче, і мама плаче, і старша дівчинка років 10-11, якось в такому віці, а друга менша. І тато її ніс на ручках, він її відриває від себе, віддає, і він починає дуже плакати. Ну він, правда, вже дуже крики були, плачі. Ну він вийшов, і він так біг за тим поїздом. Інший провідник Надія згадує, як під час масової евакуації часто губилися діти. Батько трьох дітей із Волновахи тоді так і не зміг знайти свою старшу дочку. Він прямував в Польщу, власне. І в поїзді було 18 вагонів. Ми пройшли всі вагони, нікого, людина, пасажира з міста Волновахи ми не знайшли. Батько не мав зв'язку з дитиною, а жінка загинула на очах саме в них. Ну, він був дуже в розпачі, він прямо падав на коліна, просив про допомогу. Поїзди їхали тільки вночі. Та у суцільній темряві, щоб російські окупаційні війська не помітили вагони та не обстріляли їх. Провідники закривали штори та просили пасажирів не вмикати телефони. Вікна заклеювали скотчем. Навіть машиністи виключали свій оцей велике таке світло нічне вночі. І ми їдемо, як поїзд-привид, знаєте, чути, але не видно. Ми заїжджали на вокзал. Повністю обезсвітлені і без нічого, і вокзали були темні. Ну це було так моторошно. Ми так і назвали поїзд-привид. Коли йшли обстріли, виключали прожектор і буферний, і прожектор. Ну їхали всліпу на усіх. Іноді було страшно, іноді не було страшно. Виконували свою роботу, людей треба було везти. І щоб вивезти якнайбільше людей, вагони заповнювали під зав'язку. Речей дозволяли брати із собою мінімум. Людям доводилося залишати сумки просто на пероні. Її тут ложили троє з одної сторони, ці ніжками сюди, а ці головками з другої сторони, і так ніжками і з другої сторони три. Шість дітей лежало на одній полці. З одної сторони, з другої. Тут сиділи, а вони ще ж речі мали. І так, і то так було, стояли, і так сиділи на цих речах, по коридору були. По туалетах, ну де тільки могли люди спасатись, де тільки вони могли пристроїтись. Волонтери, розповідає провідник, на проміжних станціях передавали людям їжу та воду. Ми старалися бутерброди, там все роздати людям, поділити так, щоб кожному хватило якусь там канапочку. І, власне, що пасажири між собою також ділилися вони. Ну в цей час пасажири були таке, як одна сім'я в вагоні. Для Надії та Наталії рейс із Запоріжжя до Польщі тривав довше, ніж для інших. У дорозі вони провели 7 діб. Будь ласка, закрийте вікно і штори задля безпеки. Та-та. Привіт! А вдома на жінок чекали власні діти. Як і зараз, щоразу після довгої дороги міцно обіймаються. Переживали дуже. Хотіли, щоб мама не їхала. Деколи плакали. Плакали? Так. Да. А чого боялися? Ну, що мама їде туди, може більше не вернутися. Від початку повномасштабного вторгнення Росії евакуаційні потяги перевезли близько 4 мільйонів людей. Мільйон із них були діти. А з Маріуполя евакуація тривала лише кілька днів. Росіяни майже одразу розбомбили залізничні колії під Волновахою та позбавили людей можливості виїхати потягами. Тож містяни лише у середині березня почали виїжджати власними авто чи виходити пішки з розбомбленого міста. І розповідати про весь той жах, який переживали протягом місяця безперервних бомбардувань. Героїня наступного сюжету попросила не називати її ім'я та прізвище, бо боїться за своїх рідних, які залишаються у Маріуполі під окупаційною владою. Вона поділилася з нами листами, які писала під час бомбардування у підвалі маріупольської багатоповерхівки, та розповіла свою історію, як через 20 днів блокади разом із 2 маленькими дітьми зважилася на втечу з пекла. Мариуполь, особенно левый берег, морской бульвар, находятся под обстрелами. Без воды и еды. Нет света, газа, воды со 2 марта. В подвалах много детей и пожилых людей. Они болеют и голодают. Где вы все?
Вам страшно? Где вы все? А нам, безоружным, теряющим надежду? Помогите нам! У нас реальная катастрофа! Мир, помогите нам! Вода, світло та газ були до 2 березня. Мати з двома дітьми трималися у своїй квартирі до останнього. Перебралися до підвалу, коли почалися авіанальоти та танкові обстріли. Щоб якось вижити, зливали воду з батарей та бойлерів. 15 березня жінка написала ще одного листа – звернення до світу. Вам письмо від міста-героя Маріуполя. У нас повна катастрофа. Особенно лівий берег. Морской бульвар, который отрезан от всего мира. Нет ничего. Ни связи, ни воды, ни питания. Холодно. Дом в аварийном состоянии. Его бомбят со всех сторон. Идут трещины. Нет окон и дверей по всему дому. В подвале уже 20-й день. Очень много людей, особенно стариков. И около 40 детей. От 9 месяцев до 13 лет. Они постоянно в подвале. Пыли по колено. Дышать нечем. Питание раз в день, воды на 2 дня, технической. Многие дети переболели и продолжают болеть. Старикам нет лекарств. Це кадр зі сховища. Хтось із дітей на запорошеній брудній підвальній стіні намалював сонце та небо і написав: «Маріуполь, я тебе кохаю. Ми повернемось». Помощи нет никакой. Единственный источник воды заминирован. Людей расстреливают за попытки найти еду и воду. Обстрелы не прекращаются ни днем, ни ночью. Мы обычные мирные жители. Мы хотим жить в мире. Это отчаянный крик о помощи. 21 березня наша героиня зважилась начебто на відчайдушний вчинок. Незважаючи на обстріл, узявши дітей за руки, вона почала вибиратися з міста. Пішки, перебіжками. Так родина подолала 12 кілометрів. А далі був автобус до тимчасово окупованого Новоазовська та фільтрація у селищі Старобешеве Донецької області. Повертатися на територію підконтрольну Україні з так званої ДНР було небезпечно, розповідає героїня. Тому довелося вибиратися з окупованого регіону через Росію. Уже 3 місяці мати з дітьми живе у Польщі, влаштувалася на роботу, з рідними на зв'язку. Вірить, що дитяча обіцянка з маріупольського підвалу здійсниться, і вони обов'язково повернуться у рідне місто. Я вірю, що і ця, і майже 300 тисяч маріупольських родин ще обов'язково повернуться до рідного міста. І в чистому небі над українським Маріуполем ще зійде сонце, про яке так мріяли маріупольські діти, ховаючись від бомб у підвалах. А ще в окупації та під бомбардуваннями наші люди мріють про хліб. Звичайний український хліб. Найдорожчий. До кожної крихти. Наша наступна історія сьогодні про війська спеціального призначення, які вкладають частинку української душі в запашний хліб. Пирожний персик. Значит, просто как два печенья между собой соединены, внутри ириска с абрикосовым джемом натуральным. И все это потом в сиропе обмакивается и в сахаре. Такое мы делаем чаще всего для деток, переселенцев. Катя охайно складає у коробки чергову партію випічки. Поруч уже розфасовані вироби, а їх більше 2000. Піца, пиріжки, рулети із солодкою та солоною начинками. Коробок ціла гора. За частиною вже приїхав волонтер Дмитро. Каже, дівчата його завантажують перепічкою, а він їм постачає коли продукти, а коли й техніку. Приміром, ось цю піч Дмитро привіз на замовлення пекарок. Дівчатки позвонили, попросили привезти їм пічку. Собрались, поїхали, привезли. Пічку доставили з Орловщини, це Дніпропетровська область. Було дуже тяжело, вдвоєм її піднімали, вона була дуже тяжелою. Все говорят, не хватает глюкозы. Если это для переселенцев, то, конечно, там разное идет. И пиццы, и пирожки с капустой, и пирожки с мясом, разные булочки. Стараемся для деток пирожные или кик-попсы, зефирчики. Что девочки могут, то и делают. Причем с большой добротой, благодарностью и любовью к тем, кто нас сейчас защищает, потому что это
та помощь, которую мы можем оказать. Кроме того, приходит очень много обратной связи о том, как ребята благодарят. Вот, и в основном, что они говорят, это то, что спасибо, что вы о нас не забываете. А еще у коробки с выпечкой девчата кладут листівки. Кожну підписують власноруч. Я каждый раз пишу разное, ну, как чувствую. Вот последнее мне такое просто написала «Пирожки, заряжені любовью». И я узнала, что парни потом эти открытки просто клали себе в броник и так шли в бой. Спасибо хлебобулочным войскам за все наши вкусности. Слава Україні! Героям слава! Відео з подякою від бійців записав Ельнур. Він щодня доставляє передачі від хлібобуличних військ. Каже, наші захисники люблять солодке. Емоції, які вони отримують від того, що ми привозимо, це не тільки тому, що це вкусно, тому що дівчатки стараються, вкладають своє серце, душу в це, але ще емоції о тому, що о них заботяться, о них пам'ятають кожен день. Дуже люблять булочки з маком, пироги з маком, це одне з найлюбіших і востребованих. Тому буває індивідуально, буває просто, що... Просто приезжайте. Хотят просто видеть нас, чтобы пообщаться, передать свои какие-то эмоции, знать, что о них заботятся, что о них помнят каждый день. И працюватимуть пекарі разом із волонтерами аж до перемоги. А перемога вже близько. Відчуваю це серцем. Бо мільйони українців про це мріють. І ми вистоїмо будь-що. А я Андрій Данілевич. І я буду розповідати історії війни наших людей. Щоб цей жах був припинений і більше ніколи не повторився. Будемо жити і пам'ятати.